А як я стану? Взагалі сьогодні відбулось три допити свідків сторони обвинувачення. Сторона обвинувачення повністю задоволена даними показаннями. На думку сторони обвинувачення, дані свідки повністю підтвердили в своїх показаннях висунуте обвинувачення Віктору Януковичу. І надалі також буде відбуватись ще близько 15 осіб допити свідків сторони обвинувачення. Що саме підтвердили, інформацію було підтверджено? Свідок Чубаров безпосередньо підтвердив хід подій, які відбувалися на той час у Криму. Тобто він підтвердив факт ведення агресивної війни, факти захоплення військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації адміністративних будівель, блокування військових частин, тобто всі ті обставини, які безпосередньо зазначені в обвинувальному акті. Свідки ж, коли працівники управління Держохорони президента України підтвердили факт відсутності будь-якої загрози, про яку наголошує захист його життю, так само вони підтвердили, яким саме чином останні дні пересувався обвинувачений Янукович, підтвердили, за яких обставин він самоусунувся та втік безпосередньо з адміністрації президента та з місця власного проживання. І так, крім того, ними було повідомлено, що він повідомив їх, що він не збирається залишатись на території України і поїхав на територію Російської Федерації. І підтвердило саме самоусунення від виконання службових обов'язків президента України. Чи не бачаєте ви в тому, що... Тобто він вже з 21 лютого, вони підтвердили, що він вже не виконував свої службові обов'язки. Чим саме це підтверджується, що 21-го? Тим, що він залишив приміщення адміністрації, забравши власні речі, виїхавши з постійного місця проживання, поїхавши в невідомому для них напрямку на територію Російської Федерації. Потім за відсутності будь-яких планів щодо проведення офіційних делегацій чи зустрічей, перебував упродовж лише однієї доби на територію Криму, і одразу ж після цього поїхав знову в Росію. І після цього не повернувся на територію України. Скажіть, будь ласка, а в свідченнях художників неодноразово згадується зміна місць, а також те, що там невідомо, чи написано Анапа, чи не написано. Чи є технічна можливість перевірити все ж таки, де саме сідали ці літаки? Всі ці обставини встановлюються, по-перше, департаментом спеціального розслідування. Так само нами вивчались документи, яким чином останні дні пересувався кортеж президента і безпосередньо... Тобто вами встановлено, де саме відбувалися ці зупини? Для формулювання обвинувачення, для складення обвинувального акту, нам було достатньо підтвердити факт перебування його на території Російської Федерації. Так само нам було встановлено, що вони були на території Анапи, як повідомляли нам свідки. І цього достатньо для ствердження факту самоусунення від виконання... Тобто це технічно підтверджується, що вони так, були... Так, це підтверджено документально матеріалом кримінального провадження. Так. А щодо того, що Турчинов 22 числа говорив про те, що потрібно повернути літак до Харкова, Один зі свідків сторони обвинувачення є безпосередньо пан Турчинов. Я думаю, він відповість на всі питання, будучи допитаним у суді. Ми це факт якось перевіряли. Це буде вважатися як незаконний наказ незаконної особи? Ми будемо коментувати показання свідка Турчинова лише після проведення його допиту. Коли? Лише після надання нових показань. Коли ви до графіку. Тоді скажіть, кого плануєте допитати наступного? А вас так президент на даний час необхідно узгодити безпосередньо зі свідками, хто саме може прибути наступне засідання. Чи знову сторона захисту не зірве судове засідання і не буде не присутнім під час судового засідання? Тому що через один раз відбувається зрив засідань зі сторони захисту. Чи є ще серед в цьому списку свідків співробітників УДО? Ні, більше немає. А які ще такі великі посади? Я вже перелік вчора говорив. Оголошувався судом. Кожен мав змогу почути, які саме свідки мають бути виконані. І здається, там в списку був президент. Особисто вчора вам я говорив, що там є Турчинов, Новий-Вайченко, президент України Порошенко Петро Олексійович та інші особи, які або військовослужбовці Збройних сил України, які виконували свої службові обов'язки на території Автономної Республіки Крим у період лютого-березня 2014 року,
або політика, або інші особи, які володіють необхідною інформацією для сторони винувачення. В разі випадку з президентом, чи має бути узгоджено певний час, чи вже проводилась якась робота, щоб президент прийшов на суд і дав свідчення? Всі ці питання, відповіді на ці питання, отримати безпосередньо, коли нами буде з'ясовано можливість проведення даного доходу, дату доходу і так далі. Можете ще раз уточнити, чому саме не відбувається відео, допит по відеозв'язку з Януковичем? Якщо Кобзаря заявляється, щоб його допитати через відеозв'язок, наприклад, через скайп, чи буде це можливо? Допит Януковича не відбувається через його особисте небажання. Через судове засідання. Головуючий у справі постійно наголошує захисту, що Янукович кожен раз має можливість приймати участь у судовому засіданні. Проте до цього часу він такою можливістю не користається і, ми так розуміємо, не бажає скористатися. Особисто, а через відеозв'язок? Через відеозв'язок йому надано можливість кожного разу виходити і приймати участь у судовому засіданні. Але він не бажає, тому що адвокат маніпулює перш за все думкою суспільства та журналістів. Янукович має можливість приймати участь через відеозв'язок, але він цього не хоче, мотивуючи різними трактуваннями вимог кримінального процесуального законодавства, що, на нашу думку і на думку суду, суперечить фактично кримінальному процесуальному кодексу. Ну, а Міністерство закордонних справ подало до Росії відповідну заяву з Міністерства Росії? Суд надав ще спочатку з судових засідань дві можливості участі Януковича через відеозв'язок. Це через скайп, а також через спеціальну судову програму, яка, можливо, була встановлена на ноутбук або комп'ютер, або на інші технічні засоби адвокатів, або на технічні засоби суду. Але сторона захисту і сам винувачений на даний час не скористався жодного разу даною можливістю. Тобто, якщо Кобзар погодиться через скайп, наприклад, зв'язатися? Якщо захист подасть подібне клопотання, ми будемо висловлювати свою думку, розглядати рішення приймає лише суд. Тому ми не можемо казати, яке рішення буде прийнято судом, якщо Кобзар подасть якийсь клопотання. Я маю на увазі по процедурі. По процедурі. Подається клопотання, розглядається рішення, приймається судом. Дякую. Дякую вам.